Двірники вимагали грошей. Сьогодні в Сумах на сесію Сумської міської ради прийшли працівники ЖЕКу Коменерго Суми. Вимагали, аби їм платили зарплату. Близько двох десятків двірників сумського ЖЕКу прийшли з плакатами. Серед них пані Світлана. Працює на вулиці з 6-ї ранку. Останні два тижні жінка у вимушеній відпустці. Ми вже 15 днів сидимо за свій рахунок вдома. Оплати нам немає. Діти в нас є малолітні, які ще не заробляють собі на прожиток. Ми вимушені йти в этот самый безплатний відпуск, тому що немає чим платити нам зарплату. Якщо зараз не проголосують і не дадуть можливість нам робити далі, то ви розумієте всі, що стільки в нас чоловік піде по вулицям. І то, що в нас ходять бомжі, то буде їх ще більше. Їхній керівник вирішення ситуації бачить у підвищенні тарифів. Його запит підтримали 27 депутатів із 31 присутнього. Плачуть, просять зарплату, але я не можу їм дати її. Я не можу їм дати і заплатити, тому що немає прийнятого тарифу. Якщо буде прийнятий тариф, тоді Коменерго може працювати. Якщо не прийметься тариф в цьому році, Коменерго як підприємство вже не существує. Тариф посчитан 1450 гривень. Ми зараз платимо зарплату 3200. З яких денег ми повинні платити, з яких услуг ми повинні знімати ці гроші? Відповідьте на цей питання. Тому я прошу міського голову, щоб він зібрав позачерговий виконком сьогодні, завтра, але ж в цьому році. Зараз не можу сказати, чи буде виконком чи ні, тому що треба провести перед виконком, довести дану ситуацію до членів виконавчого комітету. Для того, щоб внести відповідні зміни до тарифу, треба зробити відповідні розрахунки. Прийняття рішення саме сьогодні, воно не вирішить питання швидко. Тобто все одно це буде лютий місяць. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини. ТОВ «Коменерго» працює у Сумах з 2009 року, обслуговує 2,5 сотні будинків. Востаннє тариф для них підвищували у серпні 2016-го. Наразі за комунальні послуги ціна коливається від 2,30 до 2,60 за квадратний метр.